Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як у Дніпрі відзначатимуть Великдень та які існують традиції святкування. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії священик Дніпропетровської єпархії Православної церкви України, протоієрей, військовий капелан Дмитро Поворотний. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу! Розкажіть, будь ласка, як цьогоріч відзначатиметься Великдень у нас? Ну, будемо відзначати, святкувати, як завжди. Звичайно, зважаючи на ті зовнішні умови, в яких зараз ми з вами всі знаходимося. Це війна в Україні, широкомасштабне вторгнення Росії, яке триває вже 3 роки і 10 років цієї несправедливої війни. І, звичайно, що воно вносить певні такі корективи в режим, да, святкування, в режим богослужіння. Так як зараз діє комендантська година у нас, то вже от втретє ми Православна Церква України, Дніпропетровська єпархія, будемо святкувати цей день і це свято не так, як звично завжди, да, там з 12 часів, там після полуночі починаємо богослужіння святкове, а зважаючи на комендантську годину, ми це робимо рано вранці. Тобто, власне, немає приписів конкретних, да, по часу там. Прописано, що треба богослужіння святкове святкувати там рано вранці. І от, зважаючи на такі реалії, ми будемо проводити її після комендантської години. Тобто з 6-ї ранку? Так, десь там з 6-ї ранку, просто в різних храмах там хтось скоріше почне, хтось там пізніше почне. Це треба вже зауважувати прихожанам, узнавати там у свого там храму, там, в який він буде приходити, уточнювати ці дати. Але богослужіння буде відбуватися уставне, так як завжди, зазвичай, просто трошки там здвинуто в часі. От. І такі особливості. А так, взагалі-то, особливо нічим не буде відрізнятися, так само будемо святкувати. Звичайно, зважаючи на безпеку, на повітряні тривоги там і все інше, тому що для нечистивого ворога, який зараз намагається знищити Україну, немає нічого святого, навіть день Святого Христового Воскресіння, ми знаємо вже по досвіду, він не зупиняється тероризувати, бомбардувати, вбивати українців. Тому також на це треба зважати. Тобто нічних богослужінь не буде, освячення розпочнеться з 6-ї ранку, а в кого по-різному? Так? Освячення пасхальних кошиків, воно починається по традиції так само ще з суботи. Угу. Тобто десь після раннього богослужіння, десь там теж у кого по-різному, десь вже після 12 годин дня, це треба уточнювати у своїх священників на парафіях, до вечора буде відбуватися освячення пасхальних кошиків. Для того, щоб тим людям, які не можуть відвідати там по якимось причинам там богослужіння раннє, чи бути зранку там в храмі наступного дня, вже сам день Святого Христового Воскресіння, у них вже було освячений кошик і вони могли розговітися. Ви як священник, як ви готуєтесь до свята Великодня цьогоріч? Ну, звичайно, як люба релігійна людина, ми готуємося саме 40-денним постом, потім ще Страсний тиждень. Ми готуємося, перш за все, внутрішньо зустріти це найвеличніше свято, свято над святами, торжество і торжеств, як це сказано в наших релігійних піснеспівах християнських. В українському, якби, такому свідомості це свято ми ще називаємо Великдень, тобто найвеличніший день. І, звичайно, до нього треба готуватися так само, відповідно, внутрішньо, перш за все, да, щоб справжнє було свято і зустріч Воскреслого Христа. Ми проходимо 40-денний піст, богослужіння, відповідно, ті, які передбачені уставом Святої Православної Церкви, таїнствами, сповіді, причастя. Намагаємося, якби, пройти цей шлях посту, щось нове відкривши в собі для себе, щось нове відкривши в інших людях, якось особливо повторюю в такий складний час, в який ми зараз проходимо. І це важливо нам це бачити і усвідомити те, що ніколи не було простих часів під час існування людства, скільки воно існує. Ніколи не було легких часів, легких днів. Це ми можемо порівнювати вже, знаєте, з висоти свого життя. Але завжди це свято нас повертало і навертало до головного. Про те, що Господь нас не покинув, нас не покине. Він 2000 років тому прийшов в цей світ, втілився, став одним з нас.
помер на хресті, розп'явши гріх, і подолав на хресті своїм воскресінням потім смерть. Дійсно, святкувати Великдень – це величезна місія, і знаємо, що є два аспекти – от духовний і обрядовий. Люди часто плутають. От роз'ясніть, будь ласка, різницю. Ну, звичайно, це, скажімо так, наслідки отого 70 років безбожництва, войовничого безбожництва, і наслідком цього якраз і є отака… Трошки, знаєте, роздвоєність, да? Але з іншого боку це говорить про те, що все ж таки значення цього свята і саме це свято, воно важливе. Тому що за оці 70 років атеїзму часто не було можливості долучитися до релігійної практики, до релігійного життя, правильного християнського життя. Але пам'ять про це свято і його важливість завжди існувала. І тому люди якби більш передавали традиції якісь там, зовнішні, про те, що ви говорите. А вже коли в наш час такий секулярний час, час глобалізації, час відкритості, час незаборон, да, скажімо так, то тут просто не кожен заглублюється, да, в це релігійне, саме в релігійну складову, сенс, да, і сенс цього свята. Але, скажімо так, одного без іншого також не буває, тому що людина – це така істота складна. Творіння Боже, воно складається із тіла, і відповідно нам треба і якихось тілесних відчуттів, психологічних відчуттів, якихось емоцій, да, з одного боку. А з іншого боку, ми і духовна істота, яка має душу, яка якраз і є оцей зв'язок з Богом, і нам треба і саме заглибленості такої релігійної, містичної заглибленості. І от в цьому балансі треба якби існувати людині, повноцінно існувати. Тому, не забуваючи про головне, про важливе, релігійне, духовне, да? Не треба відкидати і оцих от зовнішніх речей. І коли оцей симбіоз є, то тоді ми святкуємо вповні. Звичайно, повторюю ще раз, що це духовне свято. У нього глибокий духовний сенс. Свято Пасхи – це найперше свято і найголовніше свято, яке взагалі існувало у християн. Воно було найпершим. Це вже впродовж там наступних століть, там друге століття, третє століття, четверте століття, складається канон святкування церковних релігійних свят, коли вже церква стає такою, скажімо, інституцією тут на землі, коли розповсюджується християнство, і от тільки тоді виникають там інші свята, дати, які пов'язані з життям Господа Ісуса Христа, якимось священним подіям Вітхого чи Нового Заповіту. А свято Воскресіння Христово святкували і спочатку, ще з апостольських часів, і там були трошки різні практики, потім вони на Вселенських соборах, скажімо так, уже були погоджені, і от зараз ми з вами святкуємо уже майже 2000 років, там, ну, без деяких століть, ми святкуємо саме от в такому вигляді і в часових рамках оце свято. Це свято перехідне, тому що воно пов'язане не з календарною датою, а це ми святкуємо подію. І ця подія, вона якби пов'язана саме з єврейською Пасхою, яка вираховується по місячному календарю. А християнство, воно бере до уваги саме і оцей практику, юдейську практику, да, місячного календаря, але там є певна формула, якою вираховується. Тому це свято, воно щорічно, постійно рухоме, змінюється. Да, в певних межах воно святкується. Там десь раніше, десь пізніше воно святкується. От. І от головне, повторюю, в цьому святі от якраз заглиблення саме от в духовний вир, глибину саме людини. Людина – непросте творіння. І от нам, от якраз от, готуючись до цього величного свята, да, треба якраз більше заглублюватися в себе. Сенс цього свята полягає в тому, що Господь своїм пришестям в світ, він подолав оту нездоланну прірву, яка існувала між людством, між людиною, да, яка впала в гріх через наших прабатьків Адама і Єву, ця безодня, вона все більше і більше віддаляла людину від Бога і Бога від людини, відповідно. Да. Ми пошкоджені гріхом і ми не могли жити праведно, навіть сама праведна людина, вона не могла подолати цю неподоланну безодню. І саме для цієї подолання його Господь прийшов в цей світ. Через гріхопадіння людини, в життя людини
прийшла смерть. І смерть, вона була таким собі, знаєте, диктатором і прокляттям людини після гріхопадіння. І ми пожинаємо наслідки того гріхопадіння, це хвороби наші і смертність наша. І от Господь своїм пришестям в світ, він знову наближається до людини, він сам приходить до людини, він стає одним з нас, він проповідує, він живе серед людей, проповідує, здійснює чудеса, здійснив три воскресіння з мертвих, да, під час свого земного життя. І найбільше, що він зробив, він знищив нас на хресті владу гріха над людиною. Він викупив нас своєю хресною жертвою, а своїм воскресінням він подолав смерть. І от є такий святковий такий піснеспів, такий «У гробі тілом, у пеклі душею, як Бог, в риж розбійником, і на хресті, і був Христе з Отцем і Духом, все наповнюючи неописанний». Да? От тут якраз оце таке глибоке богослів'я, що відбулося, да? Коли от якраз оці ось дні, п'ятниця, субота, де що відбувалося. З цього і виходить. Господь душею спустився, да, після своєї хресної смерті спустився в пекло, зруйнував пекло, вивів звідти праведників, які чекали пришестя Господнього, в неділю воскрес, явивши тим, що всіх нас чекає врешті-решт воскресіння. І тепер смерть, те, що було вироком в людині, крапкою в його бутті, зараз всього лише один із таких етапів, які кожна людина в свій час пройде. Да? Але всіх нас чекає воскресіння. Тому от саме оце ми і святкуємо. От трошечки ви зачепили традиції, обряди, святкування Великодні, як вони змінювалися так з десятиліттями, століттями, і які от існують зараз, і, можливо, традиції заборони існують цей день? Ну, знаєте, у кожного народу, якби християнство тим-то воно і, якби, знаєте, таке воно відкрите. У кожного народу, який прийняв християнство, яке живе, і для якого християнство є домінуючою релігійною практикою, да, були свої якісь там певні народні традиції, які через християнство були переосмислені. І у кожного народу є свої певні традиції. Да? У когось там якісь там пасхальні зайці, скажімо так, да? У когось писанки, у когось якісь там страви, да? У когось якісь такі звичаї народні, там, якихось там святкувань таких рухомих, да? Там десь зустрічаються люди, там катають яйця, наприклад, да? Це от як у нас, от, да? Крашанки, верніше, да? Там хрестосуються, б'ються цими крашанками, хто більше збере їх. Да? І це все також важливі такі елементи того сприйняття душевного. А, до речі, чому це прийнято битись крашанками? Ну, це, я не знаю, чому це так прийнято. Це, скоріше, також воно ще сягає своїх якихось, знаєте, часів до християнства. А в християнстві переосмислення саме яйця полягає в тому, що із, скажімо так, ну, умовно кажучи, зовнішнього мертвого, чогось твердого, да, народжується життя. Саме так, от як і Господь із гробу мертвого воскрес на третій день, воскрес із мертвих, вийшов із гробу. Да? От це символ. Символ народження, символ відродження, да, яке переосмислене християнством. І так само оце писанкарство, яке було ще до християнства, воно потім стало і уже з християнською символікою, так само, як ті шкалятки, да, які були спочатку, вони язичницького спрямування були, да, і в них народ виражав свій досвід, да, історичний досвід, там, природній і там якийсь релігійний навіть досвід, то він так само був переосмислений через християнство. Це також важливий елемент, але найважливіше, повторюю, це духовний елемент. Важливе богослужіння, відвідати саме пасхальне богослужіння, посповідатися, причаститися святих Христових тайн, бо наша Пасха – це не їжа, не питво, там, не крашанка, не Пасха, не там, ковбаса, там, ні щось іще, да, а наша Пасха – це Христос, сам Христос, який от якраз от, під час Страсного тижня, який ми зараз переживаємо, да, у Великий Четвер започаткував таїнство Євхаристії, таїнство причастя тіла і крові Христової. Да, от, що насправді наша Пасха. От часто плутають люди так, от неїство, от саме за кошик. Можна вас спитати, що туди треба, що не треба класти, що взагалі, можливо, зайве там? Ну, однозначно, так. Да, однозначно, не треба, щоб він був, знаєте, такий прямо такий
дуже такий насичений чимось, якимось наїдками. Да? Зазвичай це достатньо там Пасхи, достатньо там сіль буває, там освячують, там якусь зелень, там от щось отаке. От, да? Не треба ложити в пасхальні кошики алкоголь, бо часто це, на жаль, практикується в нашому суспільстві з такими, да, традиціями вживання алкоголю. Цього не треба робити. Крашанки, те, тобто, так? Да, крашанки, тобто те, чим ти розговітися, особливо, якщо ти постився. Бо весь сенс цього кошика пасхального, це якщо людина дійсно вона 40 днів постилася по мірі своїх можливостей, да, бо піст це не, і не дієта з іншого боку, бо часто у нас і так є такий погляд на піст – це дієта. Розгрузимося, очистимо організм. І все, і людина, забуваючи про духовну складову, очищати свою душу, да, займається очищенням організму. І от якраз оцей кошик пасхальний – це те, що людина почне вживати вже таку їжу, яку вона не їла впродовж Великого посту. Якесь там м'ясна страва може бути, звичайно, там крашанки можуть бути, там сир якийсь може бути, там, повторюю, сама Пасха, от щось таке, там ковбаска може яка, щось таке, чим людина ця прийде додому після богослужіння, сяде за сімейну трапезу, там, чи сама сяде і от, скажімо так, розговіється, як це називається. Да? До речі, постійно виникає питання, скільки крашанок класти до кошика, бо існує певна кількість десь. Немає значення. Це ж кажу, це кількість того кошика, вона має бути такою, що не треба освячувати, бо є таке, що хтось освячує всі Пасхи, як і спік. Так. Ну, немає в цьому сенсу ніякого. От, ну, просто немає. Ні, ну, якщо людина хоче це зробити, але просто, щоб це не стало, знаєте, ярмаркою тщеславія, скажімо так, да, що от людина там от починає мірятися тими кошиками. Цього теж не треба. І є практика така, що навіть ділитися нужденним тим людям, які не можуть собі дозволити, да, щось таке, там, якісь страви. Да, от поділитися от в цей день, в Пасху, це якраз і також важливо проявити оцю солідарність в святкуванні найвеличнішого свята. І Іван Золотоуст в своєму посланні пасхальному про це і говорить, що розділіть трапезу один з одним, поділіться, і таким чином це буде святкування. Особливо в такий складний час, який зараз ми проживаємо. Солідарність, взаємодопомога – це найважливіше. Отже, Дмитрій, от наостанок, ми знаємо, що ви військовий капелан. Що б ви хотіли побажати нашим військовим захисникам і загалом всім українцям напередодні Великого свята? Звичайно, побажати найбільше терпіння. Тому що в наш, повторюю, складний час терпіння – це також велика справа. В терпінні проходити оцей важкий, долати цей важкий шлях до нашої перемоги. Звичайно, бажаю всім нам перемоги, бо саме Воскресіння Христове – це найбільша перемога, яка тільки може існувати в світі. Але і для нашого багатостраждального народу, побожного народу, нам треба наша також велика українська перемога, да, на полі бою, скажімо так, бо інакше, на жаль, не відбувається. Да. Війна – це той простір, в якому вже слова не слухаються і вони зайві. Тому побажаю перемоги. Побажаю нашим воїнам мужності, побажаю тим, хто їх чекає, знов-таки терпіння, чекати їх з перемогою, підтримувати, як тільки можна. Хочу побажати оцій пасхальної воскресної радості, подумати над тим, що це свято дійсно, це перемога над перемогами. І ми через Господа Ісуса Христа, якщо ми християни, ми повинні практикувати це своє християнство, бо саме через Господа Ісуса Христа кожен з нас може стати таким собі і таким самим переможцем добра над злом, світла над темрявою. І воскресіння, життя над смертю, перемогою. Саме через наше з вами побожне життя. Дякую вам. Віримо в Бога. Готуємось до світлого свята Великодня з чистими помислами і світлою душею. Так, дякую. Дякую. Слава Ісусу Христу. Навіки слава. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, як у Дніпрі відзначатимуть Великдень та які існують традиції святкування. В гостях нашої студії був священник Дніпропетровської єпархії Православної церкви України, протоієрей, військовий капелан Дмитро Поворотний. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.